Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Пацаны, я вам еще такого не говорю. У вас вообще инфаркт будет, вы не волнуйтесь. Справа в тому, що РФ провела на рубежі 2010-х років, вона провела реформу, під час якої вона кромсала ще радянські дивізії на бригади. Цей шлях вона пройшла доволі швидко. За 4 роки були покромсані майже всі дивізії, окрім однієї. І після того, як був вже призначений Шойгу, з 13-го року, з 12-13-го років, вона починає повертати дивізії. Для розуміння, чому різниця між бригадою та дивізією. От бригада – це приблизно там 4-6 тисяч особового складу. Дивізія – це вже 12 тисяч осіб, до 12 тисяч осіб, і значно більше техніки. У деяких порядках на рази, і дивізія є значно більшою за своїм обсягом з'єднанням. І за 11 років, з 13-го року по 21-й, РФ змогла відновити лише 11 дивізій. Зараз в них план переформатувати 7 бригад мотострілецьких у дивізії і ще створити 3 таких же нових з нуля. Якщо брати показники, наприклад, ОПК РФ за 21 рік, вони декларували, що загалом виробили 500 бронемашин, тобто з них половина танки, інші там, наприклад, БМП. Відносно відновлення, тобто ремонту машин, в них показники є разом бронетехніка, тобто танки, БТР, БМП і автомобілі. І річний середній показник становить 3 тисячі одиниць, і необхідно розуміти, що валова частка цих 3 тисяч – це саме звичайні автомобілі вантажні, позашляховики, і нехай залишається там, я не знаю, там тисяча ще бронемашин, з яких половину будуть танки. Якщо брати такі темпи і навіть прискорити їх на 30%, то для забезпечення всіх тих оголошених підрозділів, якщо брати виключно тільки мотострілецькі дивізії, то в них може піти десь 4-6 років на танки та до 10 років на бронемашини. Тобто просто необхідно розуміти, що дивізія – це просто величезний склад з як мінімум одного танкового полку, двох мотострілецьких полків, полк артилерії та зенітно-ракетний полк. І все це вимагає величезної кількості техніки. І якщо ми будемо розуміти, що вони будуть намагатися створити дивізії на базі вже бригад, то вони будуть брати ті бригади, які вже пошматовані. Тобто ті, які пошматували Збройні сили України, і які спочатку треба хоча б наростити їх до штатного кількості озброєння. Тобто задача ще помножується. І вона не корелюється з об'єктивно ніяким чином з реальними потужностями РФ, навіть якщо фантазувати про ті самі 10 тисяч танків, про які нібито стоять за Уралом, але за оцінками розвідки з них лише 3 тисячі можливо відновити, тому що ці 10 тисяч, які стоять на консервації, більшої частини з них просто їх видно на супутнику, і там окремо корпус, окрема башта, там дерева, вже проросли кущі. За оцінками натівських розвідок 30%, тобто 3 тисячі танків, можливо відновити. І навіть тут треба враховувати те, що вони почали їх знімати зі зберігання вже починаючи з 24 лютого. Тобто процес вже запущений, і певна частина з тих 3 умовних тисяч, вона вже використана. І ми говоримо лише про мотострілецькі бригади, а в них вже дивізії, а в них вже в планах створити справжні монстри на кшталт артилерійських дивізій. Це взагалі термін, який десь залишився у часі Радянського Союзу, бо там просто величезна кількість артилерії, це об'єднані артилерійські бригади до 5, там може бути разом в одну структуру. І для розуміння, для того, щоб забезпечити один добову норму використання артилерійських боєприпасів всім артилерійською дивізією, то це десь становить 6 місяців роботи всього ОПК РФ з виробництва боєприпасів. Тобто ми виходимо на фантастичні об'єми, фантастичні задачі, які не були посилом навіть СРСР, тому що навіть за часи СРСР на піку його могутності далеко не всі штатні мотострілецькі дивізії були повністю комплектовані, були навіть такі пустишки під назвою кадровані, які мали розгортатися у випадку лише загальної мобілізації. І загальною мається на увазі не призов, а ще загальною мобілізацією всієї економіки, коли випускається промисловість, починає випускати лише озброєння.
Зачем начинать то, чего ты до конца никогда не доведешь? Зачем людям об этом рассказывать? И все реагируют на происходящее как на слабость России. Уже увидели сегодняшнюю реакцию на то, что проходило в Российской Федерации, там, где лидерам стран Содружества СНГ раздавались кольца. Кольца, 8 колец, 9-е, которое досталось самому президенту-убийце Путину. Единственный, кто кольцо успел надеть, это президент самопровозглашенной Беларуси Лукашенко. И, конечно, все уже начали шутить. Даже Служба безопасности Украины, очень серьезная институция, даже они пошутили, что они читали Толкина, и вызов принят. Ну, действительно, когда, ну, собственно говоря, кольца эти подарил своим коллегам и самому себе Владимир Путин, когда мужчина дарит кольца другим мужчинам, это, конечно, странно. И то, что здесь многие вспомнили Толкина, значит, там совпадение буквальное, потому что 9 колец там было, 9 колец здесь. Значит, ну, в общем, я не знаю, по-моему, уже нет человека, который на эту тему не пошутил, поэтому я шутить не буду. Могу сказать только одно, что есть очевидная совершенно деградация аппарата президентского, потому что, ну вот придумать, подарить колечки, там я не знаю, какие имелось в виду, что дальше после этого случится с этими людьми, которых окольцевали. Значит, ну, трудно сказать. Вообще-то сама идея, конечно, совершенно безумная. Вот, она смешная, она глупая. И я должен сказать, что за этим стоит серьезный процесс. Это деградация самого аппарата, обслуги путинской. Она прослеживается во всем и в речах. То есть очевидно, что и спичрайтеры, и, так сказать, сотрудники аппарата просто в массовом порядке сбежали. Это, кстати говоря, не предположения, это факты. Очень много сотрудников, в том числе аппарата правительства и аппаратов других органов власти, сбежало, потому что, ну, как-то принято считать, что бегут в основном там оппозиционеры из России, там компьютерщики, ученые. Ну, действительно, жизнь России становится местом все менее и менее пригодным для обитания. Но бегут и сотрудники аппарата. Прежде всего потому, что действительно, ну, они чувствуют, что, в общем, то, что приближается, их не очень устраивает. Вот, поэтому мы видим деградацию, и мы видим и в принимаемых решениях эту деградацию, и в текстах, когда все больше и больше, ну, откровенных глупостей говорит и Путин, и его окружение. Ну и в частности, вот это вот окольцевание членов, значит, вот этой вот конторы странной под названием, так сказать, там непонятно, как она называется, но, в общем, короче, что-то, что возникло на руинах Советского Союза. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.